замовив повію, не дала. Ну, що робити? Слухай, попробуй заплатити її, ні? Ну, такий варіант. А може не дала, бо впізнала? Типу, ну, от викликаєш повію, прийшла однокласниця. Ну, в маленьких містах це звичайна ситуація. Та сіли говорити, а що там Коля? Ти Ігора бачила? Ні, вони такі сидять. Блін, до речі, ти тоді єдина з класу, в кого золота медаль була, да? Замовив повію, не дала, що робити? Тут теж питання. Так, що не дала? Може, здачі, не дала здачі. Я подумала, що чайові, поїхала. А повія це може бути і повій, ну, мужик. Може. А є в нас чоловіки? Є такий послуг? Дайте йому 300 гривень, і він вас дивує. І він як повіє. Да. А ти, ну, прям реально, ну, а яка твоя такса? В смислі? А тобі, а що за це платять? Я на ентузіазмі, да? Я просто їжджу. Їжджу і бусь. Да, ти цей Шумахер-трахер?